незалежності України Іриска та Барбариска запрошують усіх дітей віком від 5 до 12 років, які люблять та вміють писати вірші, взяти участь у конкурсі дитячої авторської поезії «Вірші дитини для неньки України». Малята, поспішайте! Ви знаєте, конкурс вже розпочинається 15 липня і буде тривати до 15 серпня. Ми чекаємо ваших листів з віршами і обов'язково нам ще потрібен контактний телефон. Це все надсилайте за адресою. Місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, для Іриски та Барбариски. З поміткою на конкурс. Бувайте! До нових зустрічей на каналі ТТВ! Бувайте!